В Українському домі перемоги відбулася урочиста академія, яка зібрала представників громадськості, науковців, молодь. Говорили про вплив ідей провідника нації на формування нашої державності в різні історичні періоди. Адже постать Степана Бандери, його світоглядні ідеї досі викликають дискусії та неоднозначну реакцію у суспільстві. Якщо взяти історично, він ніколи не прагнув роз'єднати Україну, він навпаки прагнув її об'єднати, а також отримати все ж таки ту державність, самобутність. Тому я рахую, що все-таки він об'єднує Україну більше, аніж роз'єднує на противагу нашим ворогам. Ольга Сеник нині активна учасниця хору національно-патріотичної пісні «Заграва». Народилася на півночі у родині репресованих, має свою особисту історію, пов'язану з ім'ям Степана Бандери. І те перше дитяче враження закарбувалося у її пам'яті на довгі роки. Із маленької дитини колись діду купив книжку дідусь в магазині, коли ми приїхали з Сибіру, були репресовані, і він несе додому. І так тішиться, а я кажу, дядю, бо в нас в селі так говорили, ви про Леніна купили. А він каже, дитинко, то великий чоловік, Степана Бандера, а про Леніна забудь. Я Шевченка несу, Кобзар несу в руках, бо про Степану Бандеру тоді ніхто не міг книжку купити. Традиційною у день народження Степана Бандери є проведення смолоскипної ходи, яка відбулася і в обласному центрі. Анжела Шова, Юрій Багрій, Вісті ТТБ.